Можна якось обережніше? А можна не підкрадатися зненацька? Знайомтесь, Анна Олександрівна. Слідчі Кирєєва. У вас діагностовано ендокринну безплідність. Мені дуже шкода. Тобто у мене немає жодних шансів народити дитину. Ми не маємо права залишити рід Кирєєвих без продовження. Знайомтеся, це Оксана, донька моєї хорошої знайомої. Я згодна з твоєю мамою. Тобі треба будувати своє щастя з іншою жінкою. Це ж зрештою, я безплідна, не ти. Вадим! Я вже думала, не побачу тебе. До речі, і що скаже підполковник Кирєєв, коли застане мене в такому вигляді на своїй кухні? Підполковник Кирєєв сьогодні вдома не ночуватиме. Що ви хочете за вашу послугу? Не знаю. Поки що. Але обов'язково придумав. Настане час, і я прийду за тим, що мені належить. Лушо, прокидайся. Я приготувала тобі сніданок, випрасувала одяг і начистила тобі взуття. Дякую, але я цього не просив. Про це не потрібно просити. Мені приємно про тебе піклуватись. Одягайся. Добре виходжу. До речі, сьогодні на вечерю я планую тушкувати кролика. Дуже прошу, не затримуйся. У нас будуть гості. За тобою бігати. Скільки схочу, стільки й буду. Я ж тобі сказала, між мною і Вадимом нічого немає бути не може. Чесно? Чесно.
Тоді допоможи мені його окрутити. А що, ви кожного дня бачились? Те да се. Яке те да се? Ну, сказала ж тобі, немає ніякого те да се. Ну, добре, що немає те да се. Так що, допоможеш? Ну, давай, може, він моя доля. Може, саме на нього я чекала все життя. Може, він батьком моїм лоботрясом стане. Кирєєва. Анну Олександрівну, вбивство на Цвітаєвої. Слідчі ви та Терещенко. Так і навіщо там двоє слідчих? Я й сама впораюсь. Це наказ Кирєєва. Всі питання до Павла Петровича. Зрозуміло. Ну? Слухай, я нічого не обіцяю, але я подумаю. Зараз вибач, у мене труп. Як завжди. Не сіпай! Це ж чехословацький сервіз. Ти хоч знаєш, скільки він зараз коштує? Я все склею. А моє розбите серце ти теж склеїш? 40 років. 40 років я боялась на нього навіть дихати. А ти смерті моєї хочеш? Що знову так? Скільки разів я тобі говорила, коли плита ввімкнена, мікрофільовку включати не можна. Ну це ж так просто. Карен, знову пробки вибило. Я на роботу. Виходь. Ой. Чого сумний? Знов насварив? Це вже не як ритуал. Що у нас по вбивству? Тарасович на під'їзді, тому поки що небагато. Бита Тамара Босенко, 39 років. Вбився, штрикнув господиню ножем. Тіло виявила сусідка. А сусідка не пояснила, що вона робила зранку під чужими дверима? Ну, з її слів, у квартирі декілька годин поспіль плакала дитина. Спочатку вона думала, що малого хтось заспокоїть, потім зрозуміла щось не те, вирішила подивитися. А де зараз дитина? Забрала сусідка 74-ї. Я подивився. Вбивство, скоріш за все, скоєне вночі. До речі, поки що не знайшли телефон жертви. Я не думаю, що це пограбування. Я б не поспішала із висновками. Ні, капітан правий. Родина не дуже той заможна, тому я теж вважаю, що це не пограбування. Як ви тоді пояснити цей безлад? Ну, це якраз зрозуміло. Маленька дитина скрізь лізе. От в мене двоє, так дружина кожного вечора буквально просто. А хто дає дитині гратися сімейним альбомом? Аня, це ти до чого? Я думаю, тут щось ретельно шукала. Треба опитати сусідів. Добре, займусь. Я даже не знаю, що й казати. Ну, нормальні люди. Томка в декреті з дитиною сиділа, Микола робив. Дитина у них одна? Одненька, Глібчик. І важко їм ця дитина досталася. Томка багато років лікувалась і навіть уже руки опустила. А тут Господь змилувався і такий гарний хлопчик, ну, але ж тільки галасливий. А де чоловік загиблий працює? Казав прорабом на будівництві, але де... А у відрядження він часто їздить? Такі відрядження. Щоночі вдома, як штик. А ви звідки про це знаєте? Знаю. У нас з ними спільна стіна. Вони мені щоночі такі концерти влаштовували, що і телевізора не треба. Любов? Лайка. Вона на нього такі слова говорила, так кричала, що я думала, що колись Коля не витримає, візьме табуретку та як шарахне її. Я б сама б шарахнула би. Ой, прости мені, Господи. Тобто ви думаєте, що Тамара Босенко міг вбити її чоловік? Та хто же ще? Вбив і втік. На перший погляд, жертва не боролася і не захищалася. Під нігтями чисто. Тобто вона добре знала вбивцю? Або він застав її зненацька. Тіло не чіпали, жінка загинула на цьому місці. Але якщо вона знала вбивцю і навіть вийшла до нього у нічній сорочці, про що це нам говорить? Це простіше простого. Вбивця – чоловік. Чоловік або коханець. Або жінка. Яка жінка, Тарасович?
Будь-яка сусідка, подруга. Таких ударів могла завдати жінка? От я якраз цим і намагаюся займатися. Сергієнко, ймовірне знаряддя вбивства знайшли? Толя, збери всі ножі, які є в квартирі, на експертизу. Уже робиться. Тут же закінчили? Так, а що? Нічого. Томуся та Інгуся. Слухайте, а навіщо було виривати фото з альбому та ще й так, щоб залишився шматок? Поспішали. От і я так думала. Коли будуть результати розтину? Скоро. Якщо не будеш смикати мене по дурницях. Щось мені підказує, що це не дурниця. Чоловік покійний Босенко як крізь землю провалився. Останній раз його бачили сусіди вчора, коли він на роботу йшов. А я з'ясувала, хто така Інгуся. Це старша сестра загиблої. І у мене є її адреса. П'ємо, їдемо? Пізніше. Вона була у відрядженні і зараз терміново повертається до Києва. Але поки що ми можемо пропрацювати версію із чоловіком. Ти все ж таки думаєш, що до вбивства причетний чоловік Босенко? Ну, дивись. Жертва настільки добре знала вбивцю, що вийшла до нього у нічній сорочці. Це раз. Ну, такий собі, Роман. Добре. Микола Босенко безслідно зникає одразу після загибелі його дружини. Це два. Угу. Добре, але чому він міг вбити свою дружину? Має ж бути якась причина. Ну, над цим не треба зараз подумати. Ну, скільки разів мені ще повторити? Я бригадир! Працюю на будівництві! Ну, так і працюйте, я тут до чого. Чи вас матеріали вкрали? То пишіть заяву. Та який матеріал? Сторож сказав, що ви Кольку Босенка шукали. Що він начебто дружину свою вбив, а він не міг того зробити. Від мене ви що хочете? Я хочу зі слідчим, який цю справу веде, переговорити. Для того прийшов. Прізвище? Стольченко. Та слідчого прізвище. Терещенко сказав, якщо щось згадаємо. Мусимо прийти сюди. Ось я тут. Терещенко треба? Так. Так що ж ви мені голову морочите? А я то й кажу. Добре, давай думати, як нас вчили. Кому була вигідна ця смерть? Чоловікові. Особливо, якщо покійно йому набридла, розлучитися з нею він не міг. Так, тепер він вільний від дружини, але за ним ганяється вся поліція Києва. Сумнівна вигода. Я згодна, версія не ідеальна. Твої думки які? У мене думка тільки одна. Де б перекусити? Я через цю Розумарківну навіть поснідати не встиг. А що ти любиш? Ти про їжу? Так. Ну, взагалі я всеядний, як кріт. Терещенко. Добре, зараз я за ним спущусь. От я і перекусив, і пообідав. А що трапилося? Прийшов колега Босенко. Каже, що в нього є інформація про нашого втікача. Так давай я з ним поговорю. А я? А ти? Ти підеш до їдальні. Сьогодні довгий день, треба підкріпитися. Це у вас є інформація про Миколу Босенка? О, Анна Олександрівна, так, у нього. А взагалі-то мені слідчий потрібен. Я слідчий. Капітан Анна Кирилова. Капітан? Дивіться, сьогодні сторож сказав, що ви приходили шукати Миколу Босенка. Що він начебто дружину свою вбив, а він не міг того зробити. Я, Кольку, ще з інституту знаю. Правда, я своє навчання не закінчив, бо оженився там. Діти пішли, не до граніту науки було. А Колька, той до кінця досидів. Слухайте, це дуже цікаво, але давайте ближче до справи. Та я ж по справі. Колька раніше, знаєте, які гроші заробляв? Ого-го, у нього свій бізнес був.
Вони котеджі будували. Це останні років 3-4 він на мілії працює на будівництві за копійки. Так а що сталося з його бізнесом? Прогорів? Ну, можна і так сказати. Анна Олександрівна, а можна вас на секунду? Не зараз. Пробачте, це дуже терміново, по справі. Вибачте. Що сталося? Що, поговорила? Інна, ти здуріла? Я зайнята. Ну, скажи мені, поговорила чи ні? Спробувала. І що? Поки що нічого. А чого? Тому що якщо хтось хоче, щоб у нього із Вадимом все склалося, то цьому комусь треба набратися терпіння. Я дуже хочу, я дуже. Мені просто вже я не їсти не можу, не спати не можу. Я очі заплющую і бачу його як живих, як ти зараз. Ну. До речі, я ж Вадима до тебе у їдальню відправила. Дідько. Поїв. Вибачте, то на чому ми зупинилися? На тому, чого Колькін бізнес розвалився. Балка у нього впала в одному з котеджів. Були постраждалі? Ну так, нові власники котеджу подали на Босенка в суд і дуже серйозно його потріпали. Наскільки серйозно? Ну так, мало того, що змусили перебудовувати за свій кошт той котедж, то ще й слави наробили, що всі інші будинки прийшлося продавати за безцінь. Колька вліз у борги, мусив продавати свій будинок і купувати невеличку квартирку там, де вони з Тамаркою і по цей день живуть, жили. А як давно це було? Ну, я ж кажу, років 3-4. Це я йому допоміг влаштуватися на будівництво. Його ніде брати не хотів, а я так, по старій дружбі. А ви знаєте, що зі слів сусідів подружжя часто сварилося? Так через гроші це все. Ну, Томка баба красива була. Звикла ні в чому собі не відмовляти. Вона там витрачала гроші туди-сюди, салони-малони. А тут доводилося економити кожну копієчку. От вона Кольці голову і гризла за це. Як думаєте, міг Босенко підняти на дружину руку? Якщо вона його довела, наприклад. Я ж кажу, не такий Колька чоловік. Він ще до народження дитини. Він, знаєте, він буквально її носив на руках. Кожну її придурь виконувати намагався. Розумієте? Він не міг. Не міг. Так. Ти поїв? На нас Кіріїв чекає. Та щоб ти згоріло все! Чорт, його забирай. Що сталося? Нічого не сталося, йду. Вадик, ти що з глузду з'їхав? Чіпси, там же стільки хімії. Це замість того, щоб прийти до нас, у нас сьогодні пшенична кашка з маслом, котлетка куряча, свіже, все домашнє, майже домашнє. Ви що, знущаєтесь всі? Та ми піклуємось. Замість того, щоб це їсти, ти міг би прийти до нас в столовку поїсти, як нормальна людина. Я прийшов би, аби декого не зрозуміло, де чорти не носили. Тобто ви вважаєте, що до вбивства Тамари Босенко причетний її чоловік Микола Босенко? Я правильно розумію? Це наша робоча версія. Яка базується на тому, що у нього був мотив. Микола, який завжди ночував вдома, зник одразу ж після вбивства Тамари. І який же в нього був мотив для вбивства? Подружжя постійно сварилися через брак коштів. До того ж, вбивця залишив живих дитину. Хоча вона могла підняти галас і видати його. Той, кому ця дитина була байдуже, так би не зробив. Але навіщо Миколі Босенко було вбивати дружину? Розлучення в нашій країні ще ніхто не відміняв. Я думаю, він цього не планував.
Можливо, під час чергової сварки Микола вирішив залишити родину. Дружина була проти, знову почала його ображати, от він і схопився за ніж. Але в твоєму рапорті зазначено, що жертва багато років лікувалася, перш ніж змогла завагітніти і народити дитину. Не думаю, що після такого у чоловіка могла б піднятися на неї рука. Хай би що вона йому не говорила. Люди змінюються. Це ти так вважаєш. Раз. Як робоча версія приймається. Але чекаю від вас ще декілька версій. Є результати розтину Тамари. Я пішла до Тарасовича. Добре. А я? А ти затримайся на декілька слів. Ну що? Як тобі працюється з Анною Олександрівною? Не жалкуєш про те, що тоді розірвав її рапорт? Я ні. А ви? Не жалкуєте? Жалкую, що допустив це. Але я все виправлю. Це я про рапорт. А вже ж. Вільний. Як я і говорив, на тілі лише одна рана. Саме вона і виявилася смертельною. Знаряддя вбивства все ще не знайшли. Скоріше за все, він забрав його з собою. І це не кухонний ніж. Якщо придивитися до рани, удар був нанесений двосичним клинком. Це зробив чоловік? Судячи з сили удару, так. Тарасовичу, такого удару можна було завдати у стані афекту? Ну, можна, але для цього треба мати такий ніж. Навряд чи той, хто не готується до вбивства, буде просто мати його під рукою. Отже, якщо вбився чоловік, то він готувався до цього заздалегідь. Я тобі ще й так скажу. Той, хто готується до вбивства заздалегідь, навряд чи просто втече з місця події, навіть двері за собою не зачинивши. Не знаю, тут щось інше. Думай, капітан Кирєва, а мені треба звіт для тебе писати. Тож Тарасович теж не думає, що вбився чоловік Басенко? Ні. Слухай, а результати по відбитках з квартири Басенків вже готові? Так. І що там? Нічого цікавого. В квартирі чужих відбитків не знайдено. Що знову ж таки повертає нас до версії із чоловіком. І стає питання, кому заважала Тамара Босенко і кому була вигідна її смерть. Так. І я про це думаю. Отже ж. Поїхали. Куди? За новою пудрою? Ні, здається, я знайшла уліку. Поїхали, не сиди. Кирєва. Добре, будемо. Що там? Інга, сестра загиблої, вже у відділку. Ну то поїхали? Ні. Спочатку перевіримо мою версію. Версію? Нам твій Кирєв настукає по загривку за це самопровство. Ну, по-перше, він не міє, а по-друге, якщо боїся, не йди. Куди швидко? Ну, це нестерпно. Добре.
хтось серед ночі проникає в квартиру. Причому двері відкривають ключами і, схоже, людьми. Ну, ці ключі у чоловіка загиблої міг хтось викрасти, чи він їх загубив. Мене цікавить інше. Якщо у того, хто пробрався в квартиру, були ключі, чого він не прийшов в день, коли тут нікого не було? Може, вбивство Тамари і було ціллю проникнення? Мотивів насправді небагато. Кохання, ревнощі чи помста. Точно. Що там? Дивись. Вирвана фотографія. І що? Ось ці сліди схожі на сліди крові. Вони з'явилися в альбомі ще тоді, коли там було фото. Контур чисті. Так от я можу закластися, що це кров Тамари. А оскільки в ніч вбивства з квартири нічого не пропало? То вбивця приходив саме по фото. Точно. І головне, Микола Бусенко навряд чи вбивав свою дружину. Йому не треба вбивати, щоб красти фото. Він міг взяти його у будь-який момент. Логічно. Але що ж це за фото таке, за яке вбили мати маленької дитини? Так, поїхали, спитаємо у сестри Тамари. Може, вона щось знає про це фото. Я ніколи не повірив в те, що це Коля зробив. Якби ви знали, як він її любив. Та він би сам 100 разів за неї загинув. Мої сусіди кажуть, що вони постійно сварилися. То Томка сварилася, а Коля сидів і слухав. А через що ваша сестра сердилася на чоловіка? Через гроші? Такі там гроші. Ви що людей послухайте, вони вам не таке скажуть. У Томки ніколи не було культу, грошей. Є, то є, нема, то нема. Та взагалі вона знала, що в неї є я, яка ніколи не залишить їх голодним. Тоді через що були постійні сварки? Тому що Томка, вона все життя працювала. І коли вона вийшла в декрет, для неї це була мука. Хоча вона Глібчика любила, але вона все одно шукала якусь няньку, щоб потім вийти на роботу, свій колектив. А от Коля, він про це навіть слухати не хотів. Чому? Тому що він трясся над дитиною, яка далася їм так важко. І вважав, що тепер життя Томи повинно крутитись навколо сина і його потреб. Як ви думаєте, де зараз Микола? Чому він не ночував вдома? Думаю, що щось сталося погане. У вас є підстава так думати? Він би ніколи не залишив Томи малого на ніч одних вдома. Скажіть, ви не пам'ятаєте, що тут було за фото? Ось у цьому місці. А я ніколи не знала, що в них є оце. Тамара всі свої фотографії тримала в комп'ютері та в телефоні. Зрозуміло. І ще до вас питання. Якщо з Миколою дійсно щось трапилося, якою буде подальша доля дворічного Гліба? Я зроблю все можливе, щоб отримати опіку над ним. І поки я жива, Глібчик ніколи не потрапить до дитбудинку. Аню, а чому ти спитала про дитину? Та не зважай. Ну все ж таки, ти хотіла, щоб сестра якось себе видала і вказала на те, де переховується батька малого? Угу. Щось таке. Слухай, я тут подумала, якщо наша версія з фото поки не просувається, може нам розділитися? Я поїду на будівництво і спробую відтворити вчорашній день Миколи Бусенка, а ти зробиш те ж саме, але відносно Тамари. Добре. Що то ти наклей? На лоба собі приклей! Ти що перший раз? Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Все получається? Давай, давай, стріляй, стріляй. От, Коля приїхав учора вранці. Замовив машину бетону.
каналізаційні труби. Виніс геодезистами розвідку траншеї. Організував роботу екскаватора. Так, і одразу поїхав, я правильно розумію? Ну так сказав у справах. На будівництво Босенко повертався? Так, просидів з кошклорисом до самого вечора. Коли ви йшли, він ще був? Так, я ще пожартував, кажу, Коля, ніхто не заплатить тобі за переробітки. Тобто, о котрій Микола пішов з будівництва, ви не знаєте? Ні, але ж можна спитати у сторожа. Я вибачаюсь. Сторож там? Так, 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 у вагончику. Чекай! Куди ти прешники? Та не пам'ятаю я, коли він пішов. Яка мені різниця? Я ж йому не начальник, щоб за ним слідкувати. Послухайте, від ваших слів, можливо, залежить доля людини. Ви маєте пригадати? Та чого ви до мене причепилися? Як поміг, то поміг. Я бачу, що у вас важкий ранок. Тобто весела ніч була. Ну, вашому керівництву це, мабуть, дуже сподобається. Та не пам'ятаю я. Я коли вчора прийшов на роботу, то за нашим сарайчиком знайшов пляшку горілки і чіпси. Може, хтось хлопців заникав. Ну, я його той і оприходував. І що було далі? Я випив, закусив, ну і той прокинувся тільки вранці. У мене так голова болить, що наче 100 чертів там навкулачки б'ються. А то ще ви своїми питаннями. Хлопці тут у вас багато собі дозволяють? Ну, як ви кажете, по 5 крапель. Ні. Бо всі бояться от того Миколи, про якого ви питаєте. Бо він, якщо ще побачить не те, то він зразу ногою під сракою полетів звідси. А тут зарплатня хороша. Ото моє щастя, що його тут немає зараз. Так, ну, немає тіла, немає діла. Мені тут робити нічого. Тарасовичу, ну ви стільки разів мене вручали. Вже зараз відмовив. Аню, ну коли я тобі відмовляв? Але я просто не знаю, що шукати. Ти можеш хоча б сказати, що саме ти тут підозрюєш? Ну, я б шукала сліди крові. Смієшся. Знаєш, скільки разів на місяць тут люди самі собі щось шкодять? Порізи, подряпини, травми. Тут все цією кров'ю просто заляпано. Анна Олександровна, там собака в траншеї свіжий труп знайшла. Це ще не все. Будівельники кажуть, що вбитий цей Микола Босенко, якого ми підозрювали в вбивстві. Микола Босенко був вбитий ударом ножа в ділянку серця. Схоже, що ніж був той самий, яким вбили Тамару Босенко. Сліди боротьби? Чисто. Схоже, що Босенко, так само як його дружина, добре знали і довіряли вбивці. Що ж, це значно звужує коло підозрюваних. Цікаво те, що при собі у Миколи ми не виявили ані ключів від квартири, ані паспорту, ані телефону. Ми думаємо, що саме ними скористався вбивця, щоб проникнути до помешкання Босенка. Дивно. Але вбивця все так добре продумав, а тіло залишив просто на очах цілого будівництва. Цікаво. На що він сподівався? Сьогодні зранку траншею мали залити бетоном. Але вчора Микола Босенко щось наплутав із замовленням, бо кудись відлучався. І бетон не привезли. Нам пощастило. Але якби тіло залили бетоном, то слідів Босенка можна було вже і не знайти. Ми це прекрасно розуміємо. Ми думаємо, що вбивця добре знав Босенка, чим він займається. Він заздалегідь підготував це вбивство. Чого лише варта пляшка горілки підкинута сторожу, в яку, судячи з наслідків, було підсипано якесь снодійне. До речі, пляшку знайшли? Ні. Хоча сторож вказав, куди її викинув. Переконавшись, що на будівництві нікого немає, а сторож спить, вбивця виманив Босенка з вагончика, вбив його, прикопав траншеї, забрав ключі і поїхав до нього додому вбивати Тамару. Але навіщо? Чим завинила перед ним родина Босенка? Або тільки Тамара. Ми можемо йти? Так, ви вільні. Хвилиночку, Аню. Чому ти весь час уникаєш мене? Я не уникаю. Я просто займаюся розслідуванням. Ані, так не можна. Ми ж з тобою не чужі люди. А ти робиш вигляд, що нас наче нічого не поєднує.
Ти думаєш, мені легко бачити тебе кожного дня у відділку і не мати змоги доторкнутися до тебе, відчути запах твого волосся? Якби ти підписав мій рапорт, то тобі б не було так боляче. Я не підписав, тому що вважаю тебе класним слідчим. А ще тому, що... Павло Петрович, тоді, будь ласка, дозвольте мені продовжувати моє розслідування. Дозволяю. Так буде краще, Аня. Так буде краще, повір. Це вже яка восьма? Я не рахую. В животі бурчить. Сил немає. У мене для тебе подарунок. Краще б ти мені бутерброд принесла. Роздруківка дзвінків покійної? Як тобі вдалося? Магічне словосполучення. Дружина Кирєєва. Оце ненадовго. Дивись. Ввечері Інга дзвонила 12 разів чоловіку сестри, а Тамара один раз. Варто знову з нею поговорити, може, у Інги, Миколи було щось, що нам варто знати. А я дізнаюся все про бізнес Босенка і про борги, які в нього, можливо, залишилися. Так. Треба діяти паралельно. Інго, послухайте, якщо в родині вашої сестри були якісь секрети, які допоможуть нам знайти вбивцю, то я маю їх знати. Нічого такого не було. Я б знала про це. Може, секрети були у вас з Миколою? Ви що, з глузду з'їхали? Микола любив Тамару і дитину. Але того вечора ви телефонували йому 12 разів. Так, дзвонила. Щоб сказати, що Тамара їде з малим додому і буде ночувати там, а не в мене. Це ви про що? Справа в тому, що у них на декілька днів відключили опалення. І Тамара з малим переїхала жити на цей час до мене. Тоді як вони опинилися вдома? Тому що мене терміново викликали відрядження. Я їй залишала ключі і просила її залишитись, але вона сказала, що одна не хоче залишатись. Викликала таксі. Стійте. Тобто Микола був впевнений, що його дружина із сином ночують не вдома? Ну так, тому що він боявся, щоб малий не захворів в холодній квартирі. Так а він знав, що вони повертаються? Вона дзвонила йому, але він не взяв слухавку. Це виходить, якби я нікуди не поїхала. Тамара була жива. Боже. Мені потрібна вся інформація з вашого банку по Миколі Босенко. А рішення суду у вас є? Є. Вадим Терещенко і... Слідчий. Це не схоже на рішення суду? Ні. Але якщо клієнт вже покійний, то, думаю, зможу надати вам потрібну інформацію. Так сказати, в інтересах слідства. Так. Я міг думати, що у Босенків нікого немає вдома. І прийшов він точно не вбивати Тамару, а лише взяти те, що йому було дуже потрібно. І це точно зникле фото. Слухай, ну якщо все так, як ти розказуєш, то це не просто фото, це якась бомба в повільної дії. Цікаво, що на ньому таке. Я не знаю, але зосередитись треба саме на цьому.
Ну, а як свої справи, що з'ясував? Так, я перезвоню. І що це означає? Донедавна Микола Босенко числився у нас як невиправний боржник. І раптом на його рахунку з'являється велика сума як актив. Тобто він тепер не боржник, а навпаки? Не зовсім. Гроші на його рахунку справді є, але це заморожений вклад. Ким? Коли? Зараз спробуємо з'ясувати. Але зазвичай так роблять, коли хочуть продати ще не оформлену спадщину. Що за півроку до своєї смерті Микола Босенко приносив в банк довідку про смерть своєї бабусі і документ від нотаріуса про те, що він є її спадкоємцем будинку і землі, уяви собі, в Заліссі. То виходить, у Босенка не було фінансових проблем. Так, просив про відтермінування обов'язкових платежів по кредиту. Так, нам необхідно встановити, звідки у нього ці кошти. Думаю, треба поїхати в Заліссі і переконатися, що Босенко продав спадщину, яка йому дісталася. Раніше були. На сьогоднішній день він не лише повністю погасив свій кредит. На його рахунку є значна сума грошей. Думаю, ми маємо це з'ясувати. Паша? Не зовсім. Ой, Вадиме, не заважатиму? Та ні, звичайно, це ж ваша квартира. Ну, добре, що ти про це пам'ятаєш. Але знаєш, Вадиме, ти тільки не ображайся, але я тут подумала... Сьогодні з'їжджати? Чи можна до ранку почекати? Ви? А як ви сюди потрапили? Анна Олександрівна, не розчаровуй мене. Питання неправильне. Тобто? Питання не в тому, як я сюди потрапив, а що я тут роблю. Прийшли за своїм боргом? Ні, цього разу. Просто захотів тебе побачити. Так би мовити, повечеряти приємні кумані. Ну, я на гостей не чекала, тому на вечерю у мене апельсин і чай. Не турбуйся. Я подбав про все. Прошу. Дякую. Але я не голодна. Я дуже втомилася і піду спати. Проводжати вас не буду. Якщо знайшли вхід, то знайдете і вихід. На добраніч. Ось це тобі. Це прощальний подарунок, чи як розуміти? Ну, розумій, як хочеш. Але я не потерплю в своєму домі синтетичних рушників і погризаних зубних щіток. Ми ж не в середньовіччі якомусь живемо. Треба й норм пристойності дотримуватися. То що, виселення скасовується? Я можу собі їжу зварити, а то я зранку нічого не їв. Ну, вари, звичайно. Чи я тобі коли-небудь і що-небудь забороняла? Людина така, ага. Ну тільки сьогодні електрик пробки поміняв. Роза Марківна, ну я ж не спеціально. Ой, краще помовч. Я зараз знайду свічки. Ой, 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 господи, хай йому горить. Ой, да де ж ті кляті свічки, а? Ой, боже. А ви ж так всю хату рознесете. Та краще помовч,
Чорти б вас всіх побрали!